Це той самий підвал, у якому знайшли тіло невідомого чоловіка. Оксана Просолова живе по сусідству. Каже, новиною про мумію шокована. Для нашого селища незвичайна подія. В нашого мешканця, який тут мешкає в селі Нова Григорівка, знайшли в підвалі труп невідомого мужчини. Як він попав? Ну, труп пролежав 4 роки з його показань, коли слідчий брав у нього покази, то цей мешканець сказав, що він затягнув цей труп, що йому підвезла машина, навіть назвав прізвище жінки, що в 16-му році, в серпні, йому привезли труп. Повідомлення про труп виклала у соцмережі сусідка власника підвалу Олена Сидорова. Каже, мала намір надати розголосу, аби рідні загиблого змогли його знайти. Щоб правоохоронні органи розслідували це, довели це все, як воно мають. Це ж чийсь, може, батько. Це людина, це не тварина, і це має бути розслідуване і покарані винні. За 53 роки, стільки я проживаю в цьому селі, це такий перший випадок. Як ця людина могла із трупом у дворі все время перебувати, пить, ходить там. І чого не повідомив правоохоронні органи, що таке сталося. Мабуть, на це були якісь причини. Для встановлення причини смерті та давності тіла рештки померлого направлені на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, слідчі Миколаївського відділення поліції розпочали кримінальне провадження. Надійшло повідомлення від місцевої мешканки села Нова Григорівка Миколаївського району щодо виявлення тіла невстановленої особи. При огляді вказане тіло було вилучено та доправлено до судово-медичної установи. Дані були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство, покарання за яке передбачає позбавлення волі до 15 років. Стосовно господаря будинку, де знайшли тіло, інформацію правоохоронці не розголошують. Тривають слідчі дії. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.